Андрій з перших днів Великої війни боронив Україну у складі тероборони. Під час бойових дій чоловік потрапив під ворожий обстріл, де отримав травму коліна. Прилетів снаряд рядом зі мною, мене контузило, при падінні було зламане коліно, обірвані зв'язки, і після цього я попав на операцію. Хірурги, щоб врятувати ногу Андрія, оперували кілька разів. Тепер бійця чекає довга реабілітація. Проходитиме її у новому центрі у Кам'янському. Відновлення вже розпочав. Так як в мене нога плохо працює, то тут я впираюсь і суставом намагаюсь відрегулювати своє положення. І тим самим розробляю своє коліно. Ну, якось так. Ну, і плюс ви дивитесь на екран і як ви концентруєтесь на, опять же, роботу мізків. Реабілітаційний центр у Кам'янському працює вже тиждень. У ньому сучасне обладнання для відновлення пацієнтів, спеціальний силовий підйомник, велотренажери, апарати для покращення пам'яті, уваги та відновлення координації руху. 11 пацієнтів на стаціонарному лікуванні, надається висококваліфікована робота. Ми вже бачимо за цей невеликий період, який центр працює, ми бачимо великі результати. Дуже вдячні наші захисники за ту роботу, яку роблять медичні працівники, дійсно вкладають душу. Це перший надсучасний реабілітаційний центр для військових на Дніпропетровщині, кажуть в облраді. У регіоні таких планують відкрити ще 5. Вважаємо, що це пріоритетна задача – підтримка наших військових, їх реабілітація і повернення їх, соціалізація, повернення їх після війни в нормальне життя. Дніпропетровщина сьогодні – це в тому числі не тільки транспортний, логістичний та військовий хаб, він перш за все медичний хаб. Наступні реабілітаційні центри планують відкрити у Дніпрі, Павлограді та Кривому Розі. В облраді обіцяють, вони будуть готові приймати пацієнтів вже у першій половині наступного року. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Мірошничев, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».